Один український військовий загинув, і ще двоє поранені. Минулої доби бойовики тричі відкривали вогонь по опорних пунктах сил АТО. Усі атаки були на Донецькому напрямку. З мінометів та гранатометів противник обстрілював околиці Пісків та Лебединського, а з кулеметів та стрілецької зброї бойовики гатили біля Водяного. Українські військові на провокації не піддаються та дотримуються режиму тиші.